Слава Україні! Граємо славу! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Дякую вам за довіру. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, будь ласка, зробіть це, підпишіться, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям, адже так ми бачимо вашу підтримку і відчуваємо її безпосередньо. До нашого ефіру доєднується Владислав Данко, військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади Магура. Владиславе, слава Україні та моє шанування! Героям слава! Владиславо, яка зараз ситуація на вашому напрямку? Адже я розумію, що ви зараз і далі знаходитеся на Авдіївському. Ваша бригада практично одна з останніх покинула Авдіївку. Чи вірно? Так, ми півроку вже перебуваємо на Авдіївському напрямку. Тільки зараз уточню, що наша бригада на околицях Авдіївки працювала, тобто в самому місті ми не перебували. А яка зараз ситуація на цьому напрямку? Ситуація і далі складна. Вже півроку, в кінці жовтня ми заїхали. З того моменту щоденно ворог продовжує штурми. Ми бачили, як це відбувалося з Авдіївкою. З міста ми були змушені відійти, однак ці штурми далі продовжуються. Тактика ворога, вона вже не змінюється довгий час. Щоденно ворог застосовує авіацію, руйнуючи українські позиції. Це 250 та 500 кілограмові авіабомби, які руйнують наші позиції. Після того ворог активно застосовує або міські штурми особовим складом, або так само з застосуванням великої кількості техніки. Владиславе, як ви зараз бачите безпосередньо у вас, чого більше не вистачає? Людей чи озброєння? Ну, дивіться, ситуація із тим нелегка, однак вже зараз ми почули, що Конгрес схвалив пакет допомоги Україні. Тож всі очікуємо, віримо, що незабаром ще схвалить Сенат і підпише президент США цей пакет. І вже буквально там за тиждень-два я дуже сподіваюся, що допомога надійде. І тобто питання зі снарядами воно частково закриється, так. Однак спостерігається також проблема із поповненням сил оборони. Ми бачимо, що ворог наступає, ми як-не-як наші хлопці тримають позиції, і хочу відзначити тут українських військових, адже це люди-титани, які, незважаючи на переважаючу силу ворога, все одно утримують позиції, хоч з мінімальними відходами з деяких позицій, але ворогу не вдається аж так далеко просуватись. Однак все одно йдуть втрати, тому поповнення українських сил, воно потрібне. І ми бачимо, що це питання активно обговорюється і на вищому рівні. Зараз було прийнято Верховною Радою законопроект, який підписав також президент України. Можливо, він не зовсім досконалий, там багато хто критикує його. Моя думка така, що більш посилений мав би бути цей закон, тобто більшу відповідальність мали би нести ухилянти, адже зараз на порядку денному стоїть питання існування нашої нації як такої загалом. Тобто ворог вчиться, ворог проводить далі мобілізацію. Ми бачимо, що про це говорить і керівник ГУР, і так само управління розвідки, враховуючи, що ворог зараз активно обстрілює українську енергетику, вже зараз можна говорити, що вони готуються до нових наступів. Ми не знаємо, чи це будуть ті самі напрямки, де зараз триває наступ, чи це будуть нові якісь. Однак ми маємо бути готові до всього, і питання з людьми в українській армії взагалі не мало би виникати, так, тому що доволі великий відсоток чоловіків, які можуть захищати країну, зараз знаходиться в тилу. Владиславе, як ви бачите з професійної журналістської сторони і вже зі сторони як військовослужбовця, наскільки Росія інформаційно влилася в питання мобілізації в Україні і чи досягла вона бажаного результату? На мою думку,
досить непогано Росія проводить інформаційно-психологічну роботу в Україні. Ми бачимо різні ролики, які знімаються, на які ведеться українське суспільство. Ми бачимо проблеми з ТЦК. Багато таких питань, проблем, які виникають. Я бачу, що там в багатьох там є слід Росії. І дуже сумно, що українське суспільство на це ведеться, адже Росія протягом 2 років, вона серед українців. Тобто головне завдання Росії, щоб люди не йшли на фронт, щоб люди критикували владу, щоб звинувачували всіх в своїх бідах. Так, і частково Росії це вдалося. Тобто великий відсоток українських громадян на це все-таки повівся. Однак зараз ситуація така, що в нас не повинно бути ніякого розбрату. Так, ми маємо мобілізуватись, забути про обіди один на одного і зараз врятувати державу. Так, бо якщо далі ситуація так піде, то наслідки будуть досить поганими. В першу чергу ми маємо вигнати ворога своєї землі, так, а потім вже ми будемо відповідь, коли достатньо було сказати, що я доначу, я багато роблю для перемоги. Зараз вже той час прийшов. Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, бо без волонтерів, без допомоги від близьких людей, так, і небайдужих українців, нам би було дуже важко. І знаєте, яка би була зараз ситуація. Сьогодні дійсно потрібні рішучі кроки, і кожен має поставити перед собою запитання, що зараз потрібно моїй країні. Так? Тобто, якщо не мають мобілізувати, якщо я повинен знаходитись на передовій, так, то потрібно прийняти цей виклик, вступити до лав оборони і разом з нами захищати країну. Бо інакшого виходу в нас немає. Владиславе, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. На жаль, у нас доволі коротка вийшла розмова з Владиславом, а це все пов'язано з тим, що Владислав залишається зараз на Авдіївському напрямку, і ми маємо просто проблеми зі зв'язком. Ми просимо глядачів віднестися з розумінням, але мені здається, що Владислав і так сказав багато важливих речей, над якими варто задуматися і зробити правильні висновки. Владислав Данко, військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади Магура, був в ефірі Львівмедіа. Владиславе, я вам дякую.